Я хочу подякувати пану Богу за те, що я, ну, сподіваюся, добре здала тести і хочу попросити, щоб я поступила у вуз. Ну, наша головна інтенція – це наша сім'я, тому що у нас є ще маленька дочка так само. Є хвора бабуля, за якою треба молитися. Ну і так само уся наша парафія, бо на Могильові мало молоді, тому хотілося, щоб було більше. От за це будемо молитися. Я чекаю відпустку, щоб я не болів і вмів мозок наверху. Ну, перша моя інтенція, та саме головне, це мій старший син, щоб він був ближче до Пана Бога, щоб добре зложилося у його життя, щоб так само і за молодшого сина, щоб так само я любили Пана Бога. Я минулий раз познайомився з вельми чудовними людьми у Буслові, і іменно дякуючи їм отчастки, я йду сьогодні іменно з цього місця. Я хочу попросить у Божьей Матери, щоб вона приблизила мене до Бога. Це перше. Другое, я буду проситься за многих моїх родних, у яких є проблеми, і свої так само. Я поступаю, може бути, особистими інтенціями за свою сім'ю. Бо є такі справи, які я бачу, що своїми чоловічими силами не можу вирішити. Ми йдемо Богу з душою молитися для того, щоб, ну, очистити себе. Вот это же 5 дней, и именно к нашей иконе Святой Матери Бусловской. Вот, чтобы прийти, помолиться. Да? За что будем молиться? За здоровье и за мир во всем мире. Пешая пилигримка Минск-Буцлав объединяла сёлета больше за 230 верников. На протягу 5 дён у дороге до Марии, Мати Божией, у Буцлав, пилигримы переодолюють 118 километров.